Консультант виставки, завідувач відділу обласного краєзнавчого музею Олег Гаврилюк показує одну з експозицій. Вироби з порцеляни, ваза, тарілки, шкіряна папка – усе з портретами Тараса Шевченка. Поруч дерев'яна палиця, держак з плакетками. Палиця, от вона тут з лівої сторони розміщена, на якій на плакетках викарбовані імена і прізвища тих людей, які офірували або дали гроші на пам'ятник Шевченку до 500-річчя з дня його смерті. Тобто 1900 рік приблизно це закінчення 19 століття, тому що 901 рік це вже 20 століття було. І таким чином ось вона не повністю зібрана і куди подівалися ті гроші, тому що пам'ятник не був встановлений відповідно. Але це от такий оригінальний експонат, якщо подивитись, вона складається з двох частин, які вкручуються одна до одної. Представили на виставці 20 кобзарів. Один з найдавніших видали у Санкт-Петербурзі в 1907 році. Інші випустили у Канаді, Польщі. Окрему експозицію присвятили літературним героям творів Шевченка. Це скульптури Івана Мулярчука «Ярема, Варнак, Невольник». Організатори відтворили також помешкання міщан часів Тараса Шевченка, у яких він бував. Доповнюють виставку і сучасні книжки дослідження «Бог і Шевченко» та «Бог сущий в поезіях кобзаря». Отець Михаїл Шевченків розповів, ідея написання з'явилася під час навчання у Люблінському католицькому університеті. Запитав свого науковного керівника, він краянин, уродженець Малої Березовиці біля Збаража, знаний всесвітнє ім'я В'ячеслав Альберт Кромпець. Я до нього запитав, яку би тему взяти, він каже, напиши щось таке, що було потрібно для сучасної нової України. От каже, ви священник, ну то сидіть питання Бога. Наприклад, Олесі Українки, Тараса Шевченка. То було промінь з неба, світло з неба, бо я, власне, дуже любив Шевченка. Його поезія дуже глибоко промовляла до мене, лірика, інше, і також не розумів. І ось, власне, для мене багато загадкових питань було стосовно Бога Шевченка. Думаю, це є нагода поєднати і вивчити для себе, і для інших. Заступник директора Тернопільського краєзнавчого музею Наталя Чеканова розповіла, фонд «Шевченкіани» – це близько тисячі експонатів та документів, починаючи з 1939 року. Сьогодні ми сформували таку виставку, яка буде комплексною. Тобто ми зібрали з усіх фондових груп, які є у музеї, експонати і представили, власне, «Шевченкіану» усіх фондових груп. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. Thank you.